Павло Течина, сонячні кларнети. Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я, ритмічний рух, безсмертні всі планети. Ні Зевс, ні пан, ніколо ме сперіт. Но месельс кларінет солярс. Джобалло, ель ритмік мовімент. Імморталь, тотес планетес. Я був, не я, лиш мрія сон. Навколо дзвонні згуки, і пітьми творчої хитон, і благовісні руки. Джоера, но ера джо, соламен сомніс, сон, тоталь вольтант кампанен сонес, сонен, і ла туніка де фоскор креатива, венауралес манс. Прокинувсь я, і я вже ти, над мною, піді мною, горять цвіти, біжать цвіти музичною рікою. En desperta, i jo ara soc tu, sobre mi, sota meu, corren mons, cremen mons, derius musicals. I stegev ja, i ja vesnil, acordeles planete, navic ja vznav, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети. Jo observava, jo primaverava, es planetes, el acord, acordaben. Per sempre mes me adonat, que tu no ets la ira, no mes els clarinets solars.